Цього тижня звернулися до мера Борисполя за порадою та допомогою близько 20 мешканців міста. Надія Білоус занепокоєна скороченням кількості автобусних рейсів з мікрорайону Лозівка. Жінка розповіла, що о 7 годині транспорт не прямує до кінцевої зупинки. Через це необхідно йти до найближчої 1,5 кілометра. До нас маршрутки ходять. Кисельов обслуговує. Так, от дивіться. Людина добилася, щоб дітей пустили у школу. Як добратися дитині у школу? У 8 годин вона добилася маршрутки, так? Да? Тоді вони нам так і зробили, сказали, не буде вас взагалі 7-часову брати. Це що таке? Ну, ходить 7-часова, але вона ходить до магазина. Мені треба йти 1,5 кілометра. Він не ходить на конечну, він до магазина йде. Що це таке? Аби вирішити проблему разом із перевізником, головний спеціаліст з питань транспорту відділу з надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення Тетяна Слободська організувала зустріч з мешканцями мікрорайону. Завітав на прийом і Василь Кузьменко. Чоловік звернувся до міського голови з питанням викупу орендованого приміщення під стоматологічний кабінет. Анатолій Федорчук перелічив порядок дій, які необхідно виконати, аби здійснити цей процес. Пишете заяву на міського голову про те, що прошу включити даний об'єкт на 2017 рік програму відчуження орендованого майна. Вказуєте адресу. Ці заяви я розписую на комунальну комісію. Ви приходите на комунальну комісію, обґрунтовуєте свою необхідність і все на цьому. Тому заяву можете поставити сьогодні. От, що ми, коли будемо формувати бюджет і будемо приймати рішення, щоб ми включили це до програми. Вже двічі за 2 роки палає сарай у Наталії Музики. Перша пожежа сталася через несправність електропроводки. Після першої пожежі все відрізали, електроенергію відрізали від сараю. Єдине, що по наружній стіні сарая йде така труба железна і звідси йде до погреба, за сараєм погреб. Єдина була будівля з електроенергією після першої пожежі – погреб. А так сарай був без проводів, без електричних. Проте, за словами Наталії Музики, після другої пожежі фахівці також вказали причину загорання – коротке замкнення. Так як електроенергію не підключено до сараю, жінка запевняє, що це умисний підпал. Я розумію, Анатолій Соловйович, що нічого я з цього не виграю, ніякого мільйона, сарай мені ніхто не побудує. Розумієте? Але дивлячись на маму, яка у 81 рік прожила вже, пережила, вірніше, другу пожежу, наскільки вона боялася після першої пожежі, а ще й другу пережила, інсульт розбив. Людина зараз інвалід, ви самі розумієте. Дай Бог, щоб не розуміли, що це таке. Хочу правди, що це підпал. І чому міліція так спустя рукава, все робилося так, знаєте, пройшовся по стесті протоптаній, не пройшовся, ніде не подивився, що воно, як воно. Вже закрили провадження, поки я доїхала до того відділення міліції, вже провадження закрито. Анатолій Федорчук пояснив, що не в змозі надати доручення пожежникам та поліцейським провести повторну експертизу, оскільки ці структури підпорядковані державі, а не міській владі. Юлія Марценюк, Віталій Назаркевич. Новини, телеканал Бориспіль.